Який нас призвав у чудний свій світ, як каже Слово Боже. І ми особливо будемо благодарні, що в цей святий суботній день ми можемо бути на цьому місці, являти другим людям, що ми любимо нашого Господа. Що ми любимо приходити на собрання, поклонятися живому нашому Богу. Ми дякуємо нашим гостям за такі чудові пісні, які вони нам сьогодні співали на славу Божу, за їхні голоси такі прекрасні. І Слово Боже дійсно відкриває те люди, які люблять Бога, люблять співати на славу Божу. Псалмопівець чоловік по серцю Божому, друг Божий, Давид відкриває нам у своїх псалмах. Читаємо 94-й псалом. «Прийдіть, воспоєм Господу, воскликнем твердині спасіння нашого, пристанем лицю Його со славословієм і в піснях». Воскликнули йому, ібо Господь єсть Бог великий, і цар великий над усіма богами. Його руки голубі на землі, і вершина гор його же, його море, і он создав його, і сушу образували руки його. Прийдіте, поклонимося, перед ним припадемо, преклонимо коліна перед лицем Господа Бога нашого, ібо він єсть наш Бог, а ми його є народ, паство його. Овце руки Його. І слідуючи псалом, теж прекрасні слова. 95-й. Пойте Господу, благословляйте ім'я Його, благовествуйте со дня в день спасіння Його, возвещайте в народах славу Його, во всіх племенах чудеса Його. Ой, ібо велик Господь і достохвален, страшен Он бач усіх богов, ібо всі Бога народом ідоли, а наш Господь небеса сотворив. Слава і величие перед лицом Його, сила і великолепие во святилище Його. Воздайте Господу славу народ Його. Що той відкриває нам у цих текстах призив Давида? Що він запрошує народ Божий? Прийти, поклонитися, прославити нашого Господа, бо Бог цього що? Достоїн. Буде цар усієї вселенної. І так воно все відбуває кожний день на небі і кожну суботу. І до цього призиває нас Бог своє творіння. І своєму творінню Він відкривається дійсно як наш Бог-творець. І це поклоніння, воно має бути не лише в суботу і тільки в домі молитви. Воно має бути в суботу і в домі молитви. Але воно Бог бажає і чекає від нас, щоб це поклоніння у нас було як? Кожний день. Кожний день. І на протязі тижня, коли ми живемо, робимо, трудимося, зустрічаємося з людьми. І воно має бути видне у тих, між тими людьми, де ми живемо, що ми є дійсно діти Божі. І я дуже радий і довольний, що у нашому селі, де я живу, є дом молитви, коли ми приходимо на поклоніння. Я радий і доволен, що в Тернові є дом молитви, і сьогодні у нас навіть гості здалеку прийшли. Слава Богу, що є діти Божі по всьому лицю землі, які люблять Бога, які люблять прийти на поклоніння і співати на славу Божу. І ми видимо, що час за часом, коли я увірував, і нас маленька була община, ми орендували там одну кімнатку, і була найвелика ревність. Почти всі ми вірші читали, співали, але тепер я бачу, що щось
щось не так. Уже так усі не співають, уже вірші мало кого хоче розказувати. В чому діло? Охладіла любов. Каже, Господь засуджує церкву, що Бога ставили що? Першу любов. І в чому може причина? Причина в нашій духовності, дорогі брати і сестри. А наша духовність залежить від чого? От того, що ми чувствуємо до нашого Господа Ісуса Христа. Яке в нас почуття до Нього. І це почуття не може бути одного дня таке, а другого дня слабе. Ми маємо чувствувати і мати велику подяку, розуміти, що для нас зробив наш Господь. І якщо ми розуміємо, що ми кожну мить нашого життя стоїмо перед лицем нашого всемогутнього Бога, нашого Творця, ми завжди будемо поклонятися перед Ним, завжди будемо співати Йому і прославляти. Якщо не своїми устами, так каже апостол Павло, то в серцях ви співати. Господи, якщо я не маю той голос прекрасний, але я серцю можу в думці, що? Заспівати, чути таку хайну пісню, коли я чу, я її в серці теж заспіваю. І дійсно, саме це почуття, почуття єдності з Богом, почуття того ж присутності Бога забувається сьогодні народу Божому. І сатана, противник Божий, робить усе, щоб виконати із наших думок те, що над нами є творить. І щоб це вийшло з нашого життя і з нашого поклоніння. Ви знаєте, що сьогодні почти всій християнський світ приймає чужду теорію творіння, теорію еволюції. Вони частично приймають, що Бог дійсно сотворив світ, але далі цей світ Бог дав на самотек, і він розвивається сам по собі, по волі случая. І завдання нашої церкви Божої на землі перед другим приходом, ми все часто почеркуємо сьогодні в суботній школі, все почеркнули, навернути людей до істинного Бога, до того Бога, котрий сотворив що? Небо і землю. А де ці слова написані? В четвертій заповіді написано, як Бог сотворив небо і землю. За шість днів Бог сотворив небо, землю і море, і все, що в них. Як то Бог сотворив? Слава. Апостол Павло каже, Євреям 11 глава, 3 текст. Вірою познаємо, що віки сотворені так, що із невидимого стало видимо. І він все зробив як? Словом своє. Каже так Давид. Духом Господа сотворені небеса і силою Його воїнство. І бо він сказав і зділилось, повелів і появилося. І Бог дає поручення своєї церкви. І каже, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелія. І хоча в 14 главі в Євангелії там не відкрито нічого про Ісуса Христа. І там якби почеркує, так, да, люди много знають про Ісуса Христа, Євангелія. Але щось вони що? Забили. А забили що? Убойтеся Бога і поклоніться кому? Оце люди забили. Так, про Христа всій світ знає, знає, що була Голгофа, був Христ, вмирав Ісус Христос. Але і мої люди, так, Спаситель, хорошо, але Господь, який треба поклоніння, люди що? Забувають. Поклоніться якому Богу, каже там текст? Тому, хто нас сотворив. Бог бажає, щоб ми були тим народом, який величає Творця, прославляє в служінні, в піснях, в житті, бо цього є Бог достойний. Усі вчені, навіть як християнські, так і не християнські, говорять, що якщо ми Бога познаємо, існування у Бога, то в Бозі все одно пояснити все неможливо. І Господь нам відкриває, що саме не треба робити, доказувати існування. Тому що Бог сам указав у своєму слові, що сокрито для кого? Для Господа. В ньому є щось сокрито, але в ньому є і відкрито. Тому що нам необхідно, Бог нам відкрив чи ні? Він каже, а закрите, відкрите вам і всім синам чоловічеським. І, звісно, Бог, що для нас дуже важливе, він для нас то відкрив. План спасіння для нас відкритий, воля Божа для нас відкрита. І Бог бажає, щоб ми приходячи на поклоніння, та не поклонялися якоїсь невідомої силі, або якомусь невідомому ідолу, а живому, істинному Богові. І Бог бажає, щоб ми уклоняли Богу як всесильному Творцю, як нашому Создателю, як нашому всемогутньому, вічно сущому і всевидящому нашому Господу. І
Визиває нас це чувство особи, трепет перед нашим Господом. Навіть коли ми вночі, коли Боже сон нас не вийде, ми вдивимося, кулько много зірок, і каже Господь, він кожну знає, як? По імені. По імені. Так само кулько я, 7 мільярдів людей, кожного із людей знає, що? По імені. По імені. Але це все дійсно велика перевага і честь, а також і радість. І Господь говорить, прийдіть перед лицем моїм, поклоніться мені, бо я ваш Бог. Я сьогодні співав пісню «Красота Ісуса». Сьогодні я не хочу усю проповіді, бо усю красоту ми не можемо у одній проповіді за півгодини. Але деякі аспекти нашого Господа, давайте ми сьогодні розглянемо. Красоту нашого великого Бога, Його чудові грані пізнання. І всі грані, вся красота, вона нас запрошує до поклоніння і благоговіння перед ним, перед нашим Богом. І дійсно, по одній проповіді я це не можу, але деякі штрихи, деякі риси, прекрасні риси нашого Бога, ми в свої спасі розглянемо в цій проповіді. Що хочеться сказати про Бога? І про що співає, говорить псалмист Давид? Псалом 61, 12. Однажды мені сказав Господь, і я два раз чув. Що він чув? Сила Бога. Що сила Бога? Бога. Що сила Бога. Часто люди звідують, як то може. Бог один раз указав, а Давид два раз чув. І Давид у своїх псалмах вам відкриває, що деякі люди слухають лише. У одно ухо прийшло, а одно вийшло. Але я не той чоловік. Я той чоловік, який ухо прийняв і поклав ще чим? Серцем. Я й вухами, і серцем. Я всім серцем. І Павло, апостол Павло у своєму посланні каже, моляю, щоб Бог відкрив ваші очі. Але Господь, він каже, що я і молюся, аби Бог відкрив і ваші вуха серця. Бо і в серці є очі, і в серці є теж вуха. І що каже Давид, що він чув, що сила у Бога? Сила у Бога. Чи ви любите силу? От восхищаєтеся його, от кажете, оце є сильний чоловік, оце є сильна особа. І дійсно, сила нас усюди окружає. Сила проявляється в природі, і ми много раз наблюдаємо проявлення цієї сили. І перед деякими видами сили ми безсильні. І страшаємося тих сил. Сила води. От у нас недавно на Закарпатті два рази було наводнення. І вода на наших очах там коло нас одну хату забрала. Там люди повмирали, забрали їх вода. І вона несе все на своєму шляху. Наводнення, страшить людей, люди тікають від того. І кого може цю воду спинити? Але ця вода робить і добре, вона двигає що? Турбіни, які дають що? Електричество. Сила урагану, тепер особливо в останній час, коли ми дивимося новини, там урагани, там цунамі, там вулкани і другі прояви природи. І ми появилися цих проявів і думаємо, Господи, дякуємо, що ще в нашому краї село що? Ні. Громи, блискавка, шторми, циклони, це все сила Божа. Атомне оружие, воно сила чи не сила? Кажуть, якщо б 10% цього оружия взорвалося, і земля наша що? Та лише 10%, а 100% би це взорвало. А ви подумайте собі, гігантська електростанція. Гігантська електростанція, яка вже тисячі годин робить і там нікого не журиться топливом. І ми все літо мало її зазнали, було 39 градусів. Що це за станція? Сонце. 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 Хоча воно розташоване від нашої землі на відстані 150 мільйонів кілометрів від нашої землі. Але це сонце, воно гріє нас, воно нам дає світло. І наша земля рухається навколо цього сонця. Знаєте, з якою скоростю рухається? 2000 кілометрів. 1600 кілометрів за одну хвилину. Вона рухається довкола сонця. Якщо порівняти та самий сучасний реактивний самоліт середній, він летить 1000 кілометрів за годину. Порівняйте. Почти в 70 раз майбистро довкола сонця рухається наша земля. І нікуди не вилітає. Учені кажуть, що вона знаходиться на чому? На орбіті. На орбіті. Все рухається у Вселенній. І туди заложена огромна сила. І вчені порахували цю силу. Вони порахували, щоб держати землю
біля сонця треба добово создати трос діаметром 4500 кілометрів тустой, і ми вже розстояння знаємо, яке розстояння того троса. Щоб прив'язати землю, щоб земля не втікла. Але всі ж учені християнські говорять, що такий трос є. І Біблія відкриває. Євреям 1:3, і Господь каже так. Господь усе держить чим? Силою своєю. Силою своєю. Той текст, де говориться про нашого Господа Ісуса Христа, як не просто про чоловіка, а й про те, що Він є наш Бог. Він є наш Бог. І той самий Бог держить все, і будучи сіяння слави, образом і постаті, держав все словом сили своєї. Ісус Христос держить. Бог держить все словом сили своєї. У слідуючому тексті Єремія, 51 глава, теж прекрасні тексти відкриває нам пророк Єремія і говорить: «Он сотворив землю силою своєю, утвердив вселенною мудростю своєю і разумом своїм розпростер небеса». Недавно, слухаючи проповідь, і один проповідник сказав, що якщо б у священному писанні було сказано, що Бог сотворив не за 6 днів, а за 6 секунд, я б то повірив. Тому що наш Бог настільки силен, що він мог сотворити і за кілька. І за 6 секунд. Дійсно, Бог має силу. Сила у Бога. Он сказав і зділилось. Повелів і появилось. Ось тому звучить вічне прославлення перед престолом Божим. Достоїн прийняти славу і честь, бо ти все сотворив і все по волі твоєї существує. Постоянно там іде хвала, як нашого Бога Творця. Бог держить усе у своїх руках. Він настільки сильний, наш Господь, що може в одну секунду нашу вселенну всю що розрушити. А що робить Господь? У чому його сила це заключає? Ключовий текст моєї проповіді. Сьогодні я вам хочу його прочитати. Ісая 63 глава і перший текст. Хто ето йде від Едома? Червльона гриза, от восора, столь величественний своєї одежди.